Вітаю! Сьогодні ви побачите, як швидко зняти срібло з металевої пластини. Ось ця металева пластина. Як з неї зняти? Вона є рухома. І на ній є ось такий контакт срібний. Це срібна напайка. Дехто гріє її, хтось збиває зубилом. Я її просто вириваю. Це набагато швидше. Я зараз все покажу за допомогою плоских. Як це все зробити? І глянемо, яка вага з однієї контактної групи цієї. Це срібло має бути магнітним, а рухома частина, а нерухома немагнітне срібло. Це чиста проба, якщо не помиляюсь, додавали 20%. Це 800 проба срібла має бути. Але це якісне срібло, нерухома частина, а рухома частина магнітне срібло. Тому їх, будьте уважні, потрібно їх відділяти одне від одного, тому що ціна дуже різна. Ну, давайте глянемо, що в нас вийде з однієї контактної групи. Взагалі, що це за контактна група? Їх використовували в авто. В радянських авто, в тракторах. Ось, погляньте, будь ласка. Це в нас в СССР зроблено. ОСВАР. Зроблено в СССР 1302 3722. Ось так, добре видно, так? Супер. Так, це в нас одна пластинка є. А тут навіть контакт не зовсім рівно припаяний, як бачите. Ну, отак. Ось. Цей контакт срібний, він припаяний не по центру. Так, один є. Я швиденько викручу. Так, це у нас друга пластина. Ще такі товстенькі шини. Бронза швидше, або латунь. Схоже більше на бронзу. Так, а ось ці мають бути чисті контакти з чистого срібла. Не магнітного. Ну, ми це все перевіримо, покажу. Так. Є. Є. Зараз ми це виламаємо. Погляньте. Я просто надгинаю з одного краю, потім з іншого. Ось. Тепер це стискаю. І беру за срібло, і воно вже зняте. Ось, погляньте. Ось цей шматочок срібла. Відкладемо його в сторону. Сюди. І так, наступний. Це набагато швидше, не потрібно гріти. Ну, на мою думку, це набагато швидше, не знаю, як ви. Але в будь-якому випадку економніше. Не потрібно витрачати кошти на газ. А ви як думаєте? Так. Напайка знялась. А якщо зрубувати, не знаю, мені здається, зрубувати не дуже зручно.
Ця не по центру. Так і дійсно також не дуже зручно так знімати. О, відлетіла, але її не загубилась. І ця не по центру. Це брак. Можливо, і тому його і викинули. Але їх на металоломі є досить багато. Особливо на тому відлетіла. Сама напайка відлетіла, я не встиг. А де ж вона? Ага, є. Напаєчку я знайшов. Давайте зважимо зараз. І поглянемо, яка буде вага. І перевіримо на магніт. Яка магнітна, яка не магнітна. Ось вони. Більшенькі ці, ось ці більшенькі частинки мають бути не магнітні, а ось ці мають бути магнітні. Ось магніт. І давайте перевіримо. Ні. Одна тільки примагнітилась. Ось вона. Не всі виявляються магнітні. Давайте яка вага? Переглянемо. Раз, два. 3, 4. Ну, вага. Таке 0,6. Ця 0,6, а попередня було в мене 0,15. Цікаво. Ну, зараз спробуємо переважити. Ну, тут же 0,1. 0,9. Ну, 0,1. Рахуємо 0,1. І того, якщо у вас є їх досить багато, як в мене, а на брухті в автомайстернях його валом ще можна використовувати реле. Тут також срібла досить багато. Ось з однієї сторони, з другої я відігнув вже спеціально, щоб вам показати. Ось. Срібні контакти. Ось тут вони не розігнуті. І я надіюся отримати хоча б кілограм срібла. Ось цієї кучки. Як вам така кучка? Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, кому сподобалось. Ось таку вподобайку. Дякую за перегляд. І до зустрічі у наступному відео.